радіола. Зараз це слово асоціюється із пристроєм, що поєднує в собі радіоприймач та програвач для пластинок. Але мало хто знає, що термін пішов від назви американської фірми, яка у 1922-му почала випускати ці пристрої. А у 60-ті роки минулого століття такі стояли майже в кожному будинку. Створенню радіол посприяла поява платівок та програвачів для них. Це спричинило зниження попиту на радіоприймачі. Тоді виробники взялись за їх модернізацію і додали до вже існуючого музичного апарату програвач для платівок. Це спрацювало. Так з'явилась радіола. Популярність її була неймовірною. Кожен прагнув бути власником такої. Радіола була значно популярніша у порівнянні з радіоприймачем, бо в людини вже був вибір. Або ми слухаємо радіопередачі якісь, можливо, концерти, але в той же час ми можемо послухати платівки. Шалена популярність радіол припала на початок 40-х років минулого століття. Саме в цей час удосконалились радіодеталі. Це, в свою чергу, дозволило випускати пристрої з якіснішим відтворенням звуку. Розмір радіоли казав про якість звуку, тобто це потужніша елементна база та динаміки. Відповідно, габарити були великі. Але розмірами техніка все ж різнилась. Нерідко зустрічались малі та переносні радіоли. Відповідно, і платівки до них також були значно менші за стандартні. А справжні поціновувачі радіотехніки навіть самостійно створювали ці пристрої. Популярність радіол тривала до кінця 70-х років, доки їх не витіснили магнітофони.